інвестиційний проєкт України при такий Defenders підходить до завершення. Ми вивантажили майже весь вантаж, який був привезений від наших партнерів з Фінляндії, Асоціації українців Фінляндії, Auto Ukraine. Ми дуже вам вдячні. Ну що, друзі, разом ми робимо класні речі. Вдячні за ваше партнерство. Воно вже досить довго продовжується. Я сподіваюся, що буде продовжуватись також стільки для мене сказано. Слава Україні!